У ніч проти понеділка на столичному шосе сталася жахлива смертельна ДТП. Мікроавтобус Volkswagen злетів з дороги і врізався в дерево. Водій автомобіля загинув. Пасажира, який спав на задньому сидінні з численними травмами, госпіталізували до лікарні. Причини, чому водій не впорався з керуванням, зараз з'ясовують. Існує версія, що кермувальник міг також заснути за кермом. Ось так спільними зусиллями патрульні та просто небайдужі водії виривають двері понівеченого «Фольксвагена», аби медики змогли дістати з салону пасажира. Він сильно травмований, але в свідомості. Йому потрібна допомога. На жаль, лікарі вже нічим не можуть зарадити водієві цього мікроавтобуса. Він загинув на місці. Там черепно-мозгова травма і травма несумісні з життям. Получається, все дерево вшло на нього повністю. Жахлива аварія сталася вночі на столичному шосе. Автомобіль Volkswagen Transporter, який їхав в бік Києва, врізався в дерево. Мікроавтобус злетів з дороги і збив спочатку одне деревце, воно зламалося навпіл, а зіткнення ще з одним стовбуром стало для водія фатальним. Люди, що проїжджали повз, зупинилися, кинулися до автомобіля, викликали швидку, але одразу зрозуміли, що кермувальнику мікроавтобуса уже не допомогти. Вже машина отак стояла. І ви вирішили зупинитись? Вирішили зупинитись, допомогти. Прибігли, а тут, таке от. Водій вже не подавав ніякі признаки життя? Ні. А пасажир? А пасажир... Був спочатку без сознання, потім прийшов в себе. Що ви робили? Ви викликали медиків вже? Ми ламали двері, водитель визивав медиків. Чому водій втратив контроль над своїм автомобілем, достеменно невідомо. В момент аварії на шосе нікого не було. Патрульні висувають лише несміливі припущення, що він міг задрімати, випустив кермо, а некерована машина на швидкості злетіла у кювет. Скоріше, що заснув. А очевидців так і не було, так? Свідки, які вони просто проїхали мимо, вони побачили, що машина стоїть в дереві. А потерпівший нічого не сказав? Потерпівший спав. Чоловік спав на задньому сидінні, до того ж був пристебнутий. Саме це, далі розмірковують правоохоронці, врятувало йому життя. З численними травмами його повезли до лікарні. Перелом ключиці, перелом бедра під вопросом. А так, зараз все не подивлюся, що бачу. Тіло ж водія люди намагалися дістати з залізної пастки, але марно. Його надто сильно затисло, тож на місце ДТП виїжджали і співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Як ми бачимо, на місце прибула рятувальна служба. Зараз вони, власне, будуть вирізати тіло чоловіка з автомобіля. Остаточну причину аварії на столичному шосе встановить слідство. Ви ж дивіться більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.